На початку цього року міська рада Тернополя провела конкурс на право надання послуг з обслуговування ліфтового господарства в місті, в якому, власне, і передбачалося оновлення роботи ліфтів за гроші підприємств-переможців. Визначилось 3 переможці. Тоді, коли підписали договір про їхню діяльність, ми передбачали такі речі, як заміну капітальний ремонт і заміну кабін ліфтів, і також це початок функціонування єдиної диспетчерської служби, як це було раніше. Коли кожен мешканців, хто є, знаходиться в ліфті, не дай Бог, стається якась непередбачена подія, має можливість, нажавши кнопку, мати оперативний зв'язок з диспетчером, повідомити чи про поломку, чи про будь-які інші якісь негативну подію. Першими ідею єдиного диспетчерського центру з обслуговування ліфтів почало втілювати товариство «Максима», яке обслуговує 450 ліфтів міста. Наразі тестово до комп'ютерної програми підключені 3 ліфти, в яких пасажири уже можуть зв'язатися із диспетчером та повідомити про несправність. Як чуєте мене? Ліфт працює хорошо. Так, я вас чую прекрасно. Добре, дякую. Зараз ліфт знаходиться в дорозі, знаходяться пасажири і двері зачинені. От тут є визов кабіни, де ми можемо зв'язуватися з пасажирами. Також ми можемо з майстром з машинного приміщення зв'язуватися напряму і вказувати на причину поломки. Так само ми можемо перезапускати ліфт з комп'ютера напряму, якщо це незначна якась поломка або втрата мережі, де відбулося. Крім того, забезпечується, підвищується рівень безпеки, оскільки вже зараз попасти в машинне приміщення, попасти в ліфтову шахту, без того, щоб диспетчер побачили цього, неможливо буде. На даний момент можна попасти практично, не секрет, попасти в будь-яке машинне приміщення, відкрити будь-яку шахту і зробити будь-що. Якщо б хтось щось хотів, то це можна зробити. Система диспетчеризації ліфтового господарства, яку наразі тестують у Тернополі, уже перевірена на практиці у кількох містах України. На даний момент система вже стоїть в місті Запоріжжя, там виграний тендер на більше, ніж 500 ліфтів. В місті Донецьку там є інвестиційна програма на, навіть не знаю, близько 5000 ліфтів, здається. Активно ведуться переговори і у Львові зараз на даний момент. Зараз встановлений пілотний проект і в Тернополі на 3 ліфта. Ну, я так думаю, що ми це все завершимо найближчим часом. Покриємо через компанію «Максима» всі їхні ліфти і, можливо, всі інші ліфти, що є в місті Тернополі. Планується протягом року часу, якщо не всі ліфти в місті Тернополі, то більше з їх перевести на обслуговування на даному диспетчерському пункті.